Привіт, це Ракурс. І сьогодні ми йдемо до Рустема Скібіна, відомого художника, кераміста, дизайнера та дослідника традиційного кримсько-татарського орнаменту. Штучний інтелект називає його митцем-провідником, людиною, яка не просто створює красиві речі, а збирає уламки історії і перетворює їх на сучасну культурну мову. Але сьогодні ми не лише побачимо, як народжується краса, як на мене, на це можна дивитись безкінечно, але й поговоримо про те, як повномасштабне вторгнення вплинуло на його творчість, які страхи з'явилися у нього після 22-го року і що він мріє зробити після повернення в деокупований Крим. А ще буде анекдот від Рустема Скібіна. Тож приєднуйтесь, поїхали. Вітаю, селям алейкум. Алейкум селям. Проходьте. Покажете нам вашу майстерню? Так, звісно, проходьте. Так, все відбувається тут, в цій майстерні, в якої я з 14-го року працюю без змін. Малюю. Це такий і шоурум, і майстерня, і склад. Якщо у мене майстер-клас або якісь зустрічі, я можу проводити тут. А є ще одна майстерня поруч. Як повномасштабна війна вплинула на вашу творчість? Я б сказав, це така внутрішня мобілізація відбулася. І теми, які на початок війни були важливими, обов'язковими такими, як для будь-якої людини, я як художник почав фіксувати, малювати це в постерах з розповіді своїх друзів з різних місць України. І така якби і документація, і постери мистецькі, плакати, в яких ці розповіді зафіксовані. Розкажіть про співпрацю з ГУР. Таких співпраць дуже багато з різними інституціями. І там, де виникає тема Криму, візуальне представлення Криму, історичні сенси. Тут я вже як художник допомагаю розробляти айдентику, наприклад, або орнаменти, оздоблення до цих об'єктів, які треба зробити. Наприклад? Магура – це водний дрон, який був представлений на Кримській платформі в тому році, і я запропонував його оздобити орнаментом, таким військовим часів Кримського ханства, з елементами, які якраз притаманні цьому виду мистецтва. В оздобленні зброї. І плюс цікаво те, що це сучасний об'єкт, він камуфльований, і вийшла цікава робота. А не шкода було? Це ж дрон камікадзе, він йде і підривається. Історію його подальшої роботи я не знаю. І ми фарбували так, щоб можна було його зняти при необхідності. Тому що дійсно це утилітарна річ, у якій є робота. Як зараз тримати майстерню? Чи можна назвати роботу зараз комерційно успішною? Коли я вперше сюди зайшов, я війшов в комерційне приміщення. Я орендую з 2014 року і підтримую, і вона мене підтримує. Тому намагаємось продовжувати і зростати. Це гончарне коло, воно трошки перероблене. Я тут, наприклад, фарбую і дороблюю різні предмети. Наприклад, у мене є тарілочки, які треба покрити ангобом. Це у нас кольорова глина. Це спеціальний розчин червоної глини.
І дуже легко такими рухами вона тонким шаром наноситься покриття. Це треба для того, щоб коли вже буду креслити, бачити сам малюнок. Я працюю з різними матеріалами, в більшості з керамікою, з глиною. І мені подобається постійно працювати там, де не виходить, ти можеш змінити завжди. Або якщо там робота вже виконана і вона пройшла випал, то цей матеріал, він теж може використовуватись. Я от згадав зараз при навчанні від свого вчителя такий вираз. Художник – це та людина, яка може з дефекту зробити ефект. Змінилось щось після 22-го? От цей стан після 22-го року, він у мене виявив ті побоювання, які у мене були, пов'язані з тим, щоб встигнути зробити те, що планував. І я зрозумів, що деякі проєкти, які я там відкладав, робив повільно, я прискорився. І от це відчуття, воно постійно, тому хочеться робити більше і все встигнути. Ця техніка унікальна тим, що вона відома там в 4 країнах на сьогодні. І унікальність більше в адаптації. Я вже з тими матеріалами, технічними прийомами, якими я володію, я зробив цей технічний прийом. Я назвав цю технологію і цей стиль куруїсар. З кримськотатарської мови перекладається як «сухий мур». В Криму були такі іригаційні канали, споруди з каміння, які зупиняли, там, відводили воду, вологу в гірських особливо місцевостях. Ця таріль вже підсушена, у нас є ангоп, і коли ми цим інструментом натискаємо і знімаємо верхній шар ангопу, з'являється лінія. І оця лінія, вона і є таким муром, який обмежує, коли ми будемо покривати зі спринцовок глазур'ю, емалію, не змішувати ці глазурі. Це зараз що з'являється? Нар, гранат. Перший елемент. Один із таких елементів, які дуже часто зустрічаються в нашій орнаментиці традиційній. І потім виходять вже випалені такі тарілки, вироби, які вже майже готові. І тепер нам залишається тільки покрити фарбами, глазурями і знову ставити в піч на другий випал. Тут у нас маленька кімнатка окрема для печі, тому що піч треба, щоб витяжка була. Зараз вона завантажується, і от такий виріб, виріб виглядає в сирому. Після вже випалу буде вона глянцева і з блиском. Було таке, що все пропало? Так, це було в Криму, коли там засинав і не встигав відключити піч. Тоді просто все згорало і все. Які враження від цього у вас?
Треба все ремонтувати, але цікаво, тому що при таких ситуаціях вироби стають іншими. Ви колись вивчали історію свого прізвища? Бо в Україні є два села, саме Скібін, вони так і називаються, на Київщині та, якщо я не помиляюсь, на Черкащині. Ваш рід має якесь відношення до цих сіл? Я думаю, так, тому що по батькові у мене дві частини – українська і німецька. От. І німецька вона теж з степей України, Такмак. І це німці, які в Другу світову були вивезені, депортовані в Середню Азію, в Казахстан. А по розповідям бабусі згадували, що її батьки в Голодомор теж потрапили в Казахстан з України і з Черкаської області. І, можливо, це селище якось з цим пов'язане. Я так розумію, мати кримська татарка, а батько український німець. Ні, наполовину українець, наполовину німець. А чому саме у вас кримсько-татарська ідентифікація? Не по батькові, скажімо так. От саме головне питання всього мого життя. З дитинства я саме ідентифікував себе як кримський татарин. І це питання потребувало відповіді. От. І те, чим я займаюсь, в принципі, мені надає ці відповіді. Через культуру, простір, історію, людей рідних ти формуєшся. Тому питання, яке там біологічне, або кажуть генетичний код, він не зовсім відповідає. Я думаю, що більше відсотків все ж таки це соціальна і культурна ідентифікація. Я так розумію, це вплив мами і середовища в Узбекистані, так? Ну, народився так, я і в Узбекистані, середовище навколо східний світ, філософія, і я в цьому ріс, школа, книжки, розмови про повернення постійне, про Крим. Тому воно все сформувало. А у творчості є якийсь зв'язок з іншим корінням вашим? Є роботи, які поєднують українське, а можливо щось німецьке? Так, я цікавлюсь всіми культурами, мені дуже подобається історія, фольклор. От, і в дослідженнях якраз я спираюсь на такі кейси різних культур, різних народів, як і вони з цим впорались, як вони з цим працюють. Це питання от якраз збереження, самоідентифікації. Ну, як на мене, то самий яскравий приклад – це новорічні кулі з орнаментом кримсько-татарським. От як виникла ідея це поєднати? Ринок, простір, запрос. Тому, якщо він є, то цей орнамент можна використати в будь-якому предметі. Цей світ потребує ознайомлення з різними культурами, і для мене це якраз приклад і елемент, через який я можу розповісти про себе, про нашу культуру. Тут національний орнамент кримсько-татарський? Так, це традиційний кримсько-татарський орнамент. На такому виробі, ну, для мене це якраз форма, завдяки якої я можу репрезентувати кримсько-татарську культуру. Всі, кому подобається просто виріб, його можна використати як завгодно, як прикраса, як інтер'єрна якась річ, новорічна куля. От в такому
вигляді як шар, воно для мене головна форма. Зараз є 20 рандомних питань від чату GPT. Ви обираєте 5, називаєте цифру, а я вам читаю питання. Обирайте цифру. 9 перша. Яка пісня або мелодія завжди викликає у вас сильні емоції? Назву я не буду казати, тому що обмежу це в рамках народної пісні. Будь-яка народна пісня, фольклорна. Інша цифра. 3. Що вас найбільше лякає в житті зараз? І чи є страх, який ви вже подолали, але він колись сильно вас стримував? Це побоювання страха не встигнути зробити те, що я хочу зробити. А те, що я здолав, прийняв життя, яке воно є. Намагаюся продовжувати і працювати. 12. Що для вас є справжнім проявом сили характеру? Слово і тримання цього слова. Останнє давайте. 20. Якби завтра ви прокинулися і могли повністю змінити одну свою рису характеру, що б ви змінили і чому? Ні, нічого би не змінював, тому що це може змінити мене повністю. Перше. Який момент у вашому житті ви вважаєте найщасливішим? Думаю, що вони ще відбудуться. Розкажіть про ваш найбільший успіх і про таку ж саму невдачу найбільшу або кумедну історію. Успіхом я вважаю останні проєкти, які ми робимо. І це така командна робота. Це все пов'язано з мистецтвом, з репрезентацією нашої культури. Калкан Щит проєкт вже міжнародний, який експонується за кордоном. Проєкт з створення шевронів по різним напрямкам діяльності військової справи. Ваші роботи, наскільки я розумію, є у Білому домі, там у Вестмінстері, в музеях Європи, США. Яка найнесподіваніша реакція іноземців на вашу кераміку була, яку ви запам'ятали? Коли я отримав лист-відповідь від чити Бушів старших з подякою за те, що вони отримали виріб. А коли це було? Це десь 12-11 рік. Тобто Ще в Криму. А якби вам дали необмежений бюджет на один культурний проєкт, що б це було? Створення школи. Школа мистецтв, ремесел, в якої би працювали, вчились всі охочі. Давайте поговоримо про Крим. Вас що зараз, крім території, крім того, що це батьківщина, пов'язує зараз з півостровом? Люди. Це близькі друзі? Близькі, так. Люди. І це таке саме для мене боляче, не вистачає контакту, не вистачає цих зустрічей, розмов. А багато було розчарувань у людях, які залишились? Так, і вони і досі є. А саме Крим для вас що означає? Як простір, це місце натхнення і джерело для знань, для пошуку питань, особливо те, що стосується нашої історії, нематеріальної культурної спадщини. Як простір дуже полюбляю гори, Тепе-Кермен, південний берег. Степова частина – це Судак. Ой, не Судак, а Феодосія.
От давайте уявимо, Крим деокупований, ви повертаєтесь. І який перший об'єкт ви би створили там? На мій погляд, це формування простору, архітектури. Я б намагався створювати якісь об'єкти, пропонувати для автентичного вигляду Криму. От майже готовий виріб. Тепер ми його зробимо випал, покриємо глазур'ю і буде тарілка з такою гілочкою. Це теж гілка. Тут головний елемент це тюльпан, ендемік Криму, лялія. От я тут в цій роботі якраз хотів показати таку автобіографічну трошки історію, де тюльпан це я. Я виходжу з цього сюжету, але залишаюсь в цьому просторі. Анекдот наостанок. Початок 2000-х років дуже був такий популярний анекдот. Кримський татарин спіймав золоту рибку. Вона каже, можу виконати одне бажання твоє. Він каже, давай одне бажання і одне побажання. Вона така, ну добре, що ти хочеш? Він каже, от дім з нуля, 5-поверховий, зроби. Вона каже, ну добре, зробила. Яке побажання? Щоб тільки ми з сервером його штукатурили. Ну, це чисто кримський анекдот. Да. Дякую. Да, за що.